тільки не рік народження, не день народження, не місяць і не номер дому. Або, можливо, підходить подія, коли я зустрів дружину, коли зачатий перший синочок, коли його народження. Ну, це мало хто знає. Таке можливо. Тобто такі моменти, а які доступні в базі наші рік, вулиця і так далі, ні в якому разі. Думаю, який пароль дати, щоб не забути. Так, день мого народження. Було багато і різних. Великих, маленьких підряд, ну, головне би записати і знати. Бо якщо ви так будете всі по порядку, як там, наприклад, обичні люди роблять, то легко вгадати. Бажано би нікому не показувати. От тут такі люди, що мало все покажуть, що візьми карточку та й без грошей сидиш. 1-2-3-4-5-6-7-8-9-1-1-1-1-1, а також слова Sunshine, QWERTY, I love you. Такі найпопулярніші паролі за рейтингом 100 найгірших паролів 2018-го компанії Splash Data. Так, з 5 мільйонів користувачів вже 5 років поспіль найчастіше люди обирають пароль 1-2-3-4-5-6 і password. Дебютувало у цьому році слово Дональд, яке зайняло 23-й рядок за популярністю. Також поруч з ним розмістилися два новачка рейтингу АА 1-2-3-4-5-6 і Password One. Це, в принципі, легко доступно шахраям, які можуть використати при наявності цієї картки в їхніх руках. Так що рекомендую, в принципі, або запам'ятати ці паролі, які дають банки, ніколи не записувати. Якщо навіть записати, то записувати собі якусь записну книжечку або десь окремо від знаходження карточки. Незважаючи на часті публікації у ЗМІ про зломи та постійні попередження правоохоронців про хакерів, люди продовжують наражатися на ризик, використовуючи передбачувані та типові паролі, і стають легкою здобиччю шахраїв. Злочинці стають дедалі винахідливіші у виборі способів зламів паролів. На щілинку, де виходять гроші, ставиться спеціальна плівка, яку людина не бачить, набираючи код. Вона бачить, що гроші не вийшли, вона витягує карточку, уходить, а гроші практично, знявши цю ленточку, яку важко замітити, гроші вийшли і шахрай собі спокійно забирає гроші. Серед найпопулярніших також сканування спеціальними пристроями, які встановлюються на банкомати. Ще один поширений варіант, коли людина сама віддає картку знайомому для зняття готівки, а потім недораховує певні суми на рахунку. Останнім часом активізувалися й телефонні шахраї, які представляються працівниками банку чи Служби безпеки і різними способами випитують персональні дані. В першу чергу повинні звертати на увагу на те, що воно видає в публічний доступ. Так? Тому що будь-яка робота зловмисників починається з того, що вони збирають кінцеву інформацію по потенційній жертві. І чим більше ви інформації йому надасте, в тому числі місця відвідування, місця, ваші номери телефонів, ваші якісь то місця проживання, місця відпочинку, так, то і безпосередньо правопорушник буде орієнтуватися на ці моменти. Що стосується паролів, ключів доступу до різних баз даних, то вони повинні бути складні, містити великі і малі літери, які варто чергувати з цифрами. Крім того, аби уникнути зламів, треба пам'ятати, що будь-який пристрій, яким користуєтеся, повинен мати ліцензійне програмне забезпечення та антивіруси. Це дасть можливість знизити ризик зараження пристрою і тим самим перешкодити витоку вашої персональної інформації.